Сегодня у нас праздник, День Учителя. Каждый год мы празднуем этот праздник с большим удовольствием. И поэтому сегодня от имени администрации, от себя лично, хочу всех вас, присутствующих здесь, и преподавателей, и учащихся, всех-всех поздравить с этим праздником, пожелать удачи в учебе, пожелать удачи в труде, всего самого хорошего в семьях ваших, удачи и, конечно же, здоровья. А сейчас для вас, для наших сотрудников, для учащихся, силами наших учащихся, преподавателей, концерт в честь этого праздника. Наша пісня сонячно проста, так нам ангели сказали, щоб учителів вітали наші душі, мислі і вуста. Один раз на рік наближається день, коли ми відмічаємо День працівників освіти, згадуючи при цьому вчителів, майстрів виробничого навчання, вихователів, а також контрольні роботи, тематичні опитування, виробниче навчання та добрий настрій. Вас привітає група 19Е. Учителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали у житті свою мету. Від імені усіх скажу спасибі за вашу працю вчительську святу. Любов учителя не знає краю, не рветься ні на мить горяча нить. Любов учителя ніколи не вмирає, вона у серці учителя пролунить. І сьогодні, в день святковий, дозвольте вашу працю вшанувати і пісні ці принесені сьогодні від всього серця пролунати. Сьогодні свято в нашому ліцею, всі 80 минулих праці літ. І от усі зібралися сьогодні, щоб принести свій палкий привіт, сказати щире від душі спасибі. Сьогодні свято 80-річчя, матуся ліцея наша відміча. І ми вітаємо всіх щиро присутніх наш 80-річний ювілей. А наступне вітання вас хоче привітати Андрій Вовк з піснею «Вчителько моя». Сонечко встає, стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зори світова, звідки виглядати, де тебе знайти. Золота, золота, а що тебе знов та доріжка клас, дзвоник ніби кличія віртой шумить, а що тебе знов та доріжка клас,
чия вертой шуми. Знов приходять юм, і шумить трава. Бачу стежку небо у блакить, у блакить. Творчого натхнення, любові та здоров'я. Вас вітає учень групи 92 Алексеєв Сергій з піснею «Ліцей». Продвижение умных идей привели они нас на порог в Малощанский аграрный лицей. Здесь растем, продвигаемся мы в изучении главных наук. Эти знания нам очень нужны, как на море спасательный круг. Виват, лицей тебе виват, и нет в учебе нам преград. Полны новаторских идей, лицей, да здравствует лицей. Здесь вложили немало труда, чтоб достать нам тепло и уют. Вылетают птенцы из гнезда, им на смену другие идут. Каждый день продвигаемся мы в изучении главных наук. Эти знания нам очень нужны, как на море спасательный круг. Виват, лицей тебе виват, и нет в учебе нас преград. Полны новаторских идей, лицей, да здравствует лицей. Виват, лицей тебе виват, и нет в учебе нас преград. Полны новаторских идей, лицей, да здравствует лицей.
Хто у працю виснажливу втілює в думку, хто до учнів несе її подих живий, хто дає нам знання світового гатунку, любі, знані, шановні наші вчителі! Вітання від групи 92 співає Дмитро Пузанов, пісня «Просто подарі». Хлопці з групи 92 Момат Максим та Сергій Дрофа.
тому талант і натхнення, що стає чарівним ледь не кожен день, бо майстри перетворюють сіре будення на незвіданий шлях до далеких зірок. А вас привітає група 21F. Знаете, у нас сегодня особенный день. Это день, который несет в себе множество улыбок на лице, множество поздравлений. И я от чистого сердца с моей группой хотим поздравить всех педагогов этого замечательного лицея с Днем Учителя. Также знаю, что в нашем зале присутствуют учителя-педагоги, которые десятки лет посвятили себя этой важной профессии. Я хочу объявить им благодарность за те знания, которые они нам подарили, за то время, которое нам уделяют. Ведь каждый студент, каждый учащийся лицея должен отдать им должное за это. Спасибо вам за то, что вы есть, за то, что нас учите. Молодым педагогам хочу пожелать три вещи. Терпение, терпение и еще раз терпение. Спасибо, всех с праздником! Что ж, а наступная песня лунает от группы 94, от Боломієнка Володимира, «Белые розы». Теплее за стеклом, толстые морозы. Вхожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я и так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах. Я целовать и плакать готов. Yeah.
холодном огне. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська. Вас вітають групи 10С та 11С. Осінній день сіяє за вікном, і сонце розсвіло на небосводі, і кожним утром ви дітей зустрічає, не думаєте о своїй роботі. Що там, робота – це ваша життя. Оставив где-то там плохое настроение, вы в класс вошли и вновь взметнулись ввысь бессмертной Гоголя и Пушкина творения. Пусть день осенний ярко светит солнышко, пускай листва букетами пылает, луч яркий в класс войдет через оконышко, он тоже вас сегодня поздравляет. Спасибо вам за знания, умения. За свет улыбки, ласковое слово, за труд ваш, за любовь и за терпение. Мы благодарно повторяем снова. Пусть будет в вашей жизни много радости и счастья. И никогда не знать тревог усталости. Вам искренне желаем и с любовью. Нам учитель дорогой, ваш характер нравится. Кроме вас никто другой с нами не управится. Вы добрый и справедливый, и всегда пример для нас, самых лучших чувств порывы, выражает вам наш класс. Профессии прекрасно нет на свете, источник знаний вы несете детям. И наш учитель, наш кумир, с которым познаем мы мир. И в этот день хотели вам обещать, что поднявшись с школьных парт, и мы сумеем людям передать свой труд, тепло сердец и поиск оказать. Учителей, неужели вы... Учителі, невже ви не втомили всю душі сіяти зерно? Для цього ви на світ з'явили, щоб учня хвилювало проросло воно. Учителі, і слід підібрати епітети, метафори, порівняння, щоб вдячність рядок проказати за те, що щедро видаєте нам. Учителі, прекрасного богіння. А наступна пісня лунає від групи 6КП «Пусть вам повезет в любви». Пусть вам повезет в любви, и я хочу, пусть вам повезет в любви.
Сьогодні залежить від нас. І знову вітання від групи 92. Для вас лунає пісня у виконанні Момонта Максима та Алексеєва Сергія. Все хожу кругами следом за тобой. Окунусь в один во мрак, слышишь, сердце бьется в так, и боюсь нарушить твой покой. Только звезды шепчут словно, нам не поздно быть под луной. Этой ночью будем вместе. Від Корсики до нової землі, від Флориди і аж до Сахаліну, в усіх куточках світу вчителі повагу і шану здобули незмінно. Вас вітає група 93! Обучать нелегкая задача, научить задачка посложнее. Только тот учитель настоящий, кто легко справляется и с нею. Он, конечно, без сомнений весел, он, конечно, чудо-педагог. Тот, кто не приемлет лжи и фальши, тот, кто в жизни каждому помог. В нем живет так много разных судеб, а эмоций просто миллион. Потом, играя и рискуя, в класс заходит, как по трапу он, и ведет, как штурман корабельный, свой фрегат по знаниям волнам. Царствует легко и безраздельно. Он наперекор судьбы ветрам. Он наук известных всех равнитель. В его сердце целый мир живет. Он простой, любимый наш учитель, заслуживший славу и почет. И для вас станок від групи 5КП. Yeah.
вас танцювальний подарунок від групи 19Е і 7КБ. Прогулка в парку! Учителями неньки України. Для вас лунає пісня «Букет із білих роз». Thank you.
всього, ставлення своє, любов до них ми особливо маємо. Тож залишайтесь тими, хто ви є. Учителів усіх країн, давайте разом привітаємо. Для вас лунає пісня «Спасибі наші вчителі» у виконанні Алексєєва Сергія. Щиру пісню для вас ми присвячуємо. Самого найлучшого, терпіння і всього самого хорошого. Правду і добро за вашу мудрість.
участников концерта. Выйти на сцену. Я хочу от имени вас, от своего имени, поблагодарить всех участников нашего концерта. Поверьте, не очень просто выйти сюда на сцену, поймать мандраж и справиться с ним, и тем более понравится вам. Еще раз огромное большое спасибо вам, учителя, с праздником. Всем огромное спасибо. До свидания. До новых встреч.